Ситуація на Черкащині контрольована, ми все ближче до перемоги. 2 дні залишається до Великодня, і бачу, що в магазинах багато хто з вас вже розпочав купувати необхідне до пасхального кошика. В ніч з 23 на 24 квітня відмінили комендантську годину, та перш ніж виходити з дому, закликаю подумати про власну безпеку. Будьте її ініціаторами, тому що повітряні тривоги ніхто не відміняв. І якщо прозвучать сирени, вам доведеться шукати укриття. Ми працюватимемо у посиленому режимі біля кожної культової споруди, тож якщо вам знадобиться допомога, ви можете звернутися до поліцейського.